Встань та вигляд у віконці. Вже засяяла зоря, повіщає всьому світу, що родилося дитя. Одягайся, виходь з хати, будемо Христа прославляти, щоб сьогодні у кожній оселі коляда звучала весела. Христос рождається. Славімо Його! На небі зірка засіяла, вказівником дороги стала. До Вифлеєму за звіздою царів вже рушили ходою. І ми із радістю новою, дитятко славим колядою. Вся Україна колядує, земля і небо торжествує. Вже по цілій Україні дзвін колине коляда, засіяла в небі зірка. Славимо Різдво Христа! Добрі речі, любі, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, бо все рождає. Всі колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, бо все рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині,